На Дніпропетровщині насичені вихідні. Мені принаймні відомо про два великі фестивалі. Це пісні народжені в АТО. Він пройде 20 травня, вже вдруге у нашому місті. І четвертий – Козакфест. На місці історичної битви 1648 року в Княжих Байраках П'ятихатського району. Як встигнути скрізь і всюди подарувати людям радість, спитаю в наших гостей. Це музиканти гурту «Атвінта» Віктор Пилипчук, Володимир Загиней і Сергій Миранчук. Не вистачає тільки четвертого, власне, лідера Юрія Журавля. Отже, хлопці, вітаю. І перше питання, куди поділи Журавля? Доброго дня. Він ще не долетів. Там тепленько просто, де він не може, насправді. Не хочеться йому міняти локацію із теплої в холодну. Насправді, сьогодні вже протягом 4 днів в Києві відбувається книжкова виставка в Арсеналі, і він там представляє, має свій стенд і представляє свої роботи. Чомусь одразу згадую вашу пісню «Накурила баба журавля», і тому, мабуть, почав хвилюватися, чи все з ним гаразд. Ну, добре. Як ваше рідне місто Рівне, і як діставалося Дніпра? Діставалося ми Дніпра через Київ. Приїжджали, вчора відпрацювали дуже гарний концерт. Сподіваємося, такий гарний відпрацюємо два завтра за один день. І в Дніпрі, і на Козакфесті. Так що чекаємо вас. Ну, якщо вже ви згадали, що приїхали одразу на два фестивалі, як саме запрошення відбувалося? Всліпу їхали чи вже цілком чітко знали, що, куди, як? Ну, звичайно, в нас все розписаний графік, тому ми маємо за місяць, за два знати, куди ми їдемо, як, можливо, там ще якісь коригувати концерти в інших містах, або додати, або віднімати. Тому ми знали, так якось вийшло, що і в Дніпрі ми відпрацюємо два концерти, нам дуже приємно, що у нас на другий фестиваль пісні народження в АТО, який ми відпрацювали в Києві, був перший. Доволі потужно пройшов і дуже гарно, і з дисками записаними. І цього року ми запрошені як гості, і Юрій Журавель буде членом журі. Якщо казати про такі заходи, завжди охоче погоджуєтесь? Чи інколи є такі там підводні каменці, про які не завжди хочуть казати артисти громадськості? Да, стосовно АТО, то... Ну, так як ми вже не перший раз виступаємо, маємо якби практику з цими людьми спілкування, так і сам виступ, ми знаємо, що це серйозна організація, тому тут якби не було ніяких питань стосовно цього. Звичайно, бувають випадки, коли цим спекулюють, але ми якби це все моніторимо, все перевіряємо, щоб це дійсно було, ну, по-справжньому і так. Стосовно Козакфесту, та сама ситуація. Минулого року ми теж себе якби там заявили, виступили. Ми там все перевірили, там вже все перевірили. Так, от, тому можемо сказати чітко, що це фестиваль на дуже хорошому рівні. І цього року він виріс просто на 2-3 голови вище, так що чекаємо. І проміжок часу став трошки більший, 3 так, дні. Так, і я думаю, що там і більше локацій з'явилося, і по інформації, бо ми ще туди не доїхали до фестивалю, але по але тому, що ми читали, да, і цікаво. Але то... вже нас там чекають, і ми це відчуваємо. Ваша група, група «Атвінта», дуже відома, її ні з ким не спутаєш. Чому? Тому що маєте власний і стиль, і характер. До речі, ну, можливо, наші глядачі не всі знають. Така є специфіка, вам заборонили в'їзд безстроково до Польщі. Є чи таке? Діє ця заборона? І чи взагалі от, почути з перших вуст? Що ж там відбувалося взагалі? Заборона чому? Діє на нас, зробили нас серед рецидивистів там і... Ну, таких націоналіст... збочених, я б сказав, збочених націоналістів. А такі бувають? Ну, ми не знаємо, бо ми не такі. Ми не знаємо, що це таке. От. Ну, ми просто патріоти своєї країни, і, а цим скористались нехороші люди, які живуть там, напевно, в Польщі, які їм було вигідно зробити це. Ну, склалася така ситуація, що ми просто їхали Перемишль на фестиваль, і так як ми підтримуємо українську армію, підтримуємо українську ідеологію, деякі ліві партії чи то, ну, не організації вирішили, що ми не достойні виступати в Польщі, і вони попросили уряд, мера, міністра внутрішніх справ якось на це відреагувати. І вони швидко відреагували. Відреагували тим, що ультраліві сказали, ми будемо пилити сцену,
там слідкувати за сім'ями, які організовують цей концерт. І міська влада, влада Польщі, замість того, щоб організувати якісь охорону заходи, безпеки сцені, вони просто вирішили заборонити цим чотирьом хлопакам їзди і вирішимо на цьому свої проблеми. Так, та ми на кордоні так 9 годин. Те, що не можете завітати до сусідів, це шкодуєте про це? Справа в тому, що і в Польщі багато українців, до яких би хотілося приїхати, і нас там чекають. Ну, сподіваюся, що ця ситуація рано чи пізно якось вирішиться. Але крім Польщі, є ж інші держави, так що ми справляємося, їздимо, роботи вистачає. І... Ну, дивіться, крім Польщі є ще цікава інформація, про яку хочу запитати. От дивіться, у групі «Рівненські рокери», зараз пряма мова буде, в соцмережах з'явилася ще й така інформація, от дивіться. От він та були затримані в Тель-Авіві, обвинувачення, підтримка націоналізму, популяризація Бандерівщини, підтримка героїв ОУН у Пашу Хевича, Бандери та інших. Хлопцям грозила в'язниця від 10 до 25 років по законам Ізраїля. В справу втрутились равіни ортодоксальної синагоги Тель-Авіву. Вони довели, що троє музикантів гурту – чистокровні євреї. Лише один з них – гой. Та ще, що всі дії гурту в Україні санкціоновані єврейською общиною. Ну, розумію, що це певний жарт, але прокоментуйте, будь ласка. Це все проплачено. Ми проплачуємо за цей, за піар на цьому ресурсі. Можу сказати навіть суму. В мене скільки було два в кармані? Два шекеля. Десь приблизно так. Насправді це був такий жарт. І, чесно кажучи, ми просто побачили гарну локацію, вирішили спонтанно зробити фотографію, зробили цей знімок, виставили в інтернет. Жодного слова про затримання, про те, що ми там якісь буцегарні, або нас тримають, або якісь там нічого не писали. Ну, хтось вирішив так використати, там, пожартувати далі. Ну, хотіли б бачити реакцію, так. І пішло. Куди фантазія доведе? Це доводить до того, що любу інформацію, шановні глядачі, перевіряйте. І не стосовно тільки музикантів, стосовно всіх. Дивіться всі різні новини і вибирайте собі серединку. Так що... Із чогось маленького можна зробити отаку вибухову бомбу. Ну, от так вийшло. Але завдяки цій інформації ви стали ще більш відомими? Ну, принаймні, синагога єврейська. В шоу-бізнесі без цього ніяк. Взагалі, зазвичай, зірки якось піаряться на таких, як його сказати, брудних речах. На фейках таких. На фейках. Страшних. Ну, якщо ми вже заговорили про інтернет, про піар певний, ну, не можу не спитати про блокування російських соцмереж в Україні. Ваше відношення до цього, як то? Ну, це, бачите, тут це особиста кожного справа. Особиста. Ну, от почути три особисті думки. Можу сказати думки. Особисто про себе, користуюся зазвичай тільки Фейсбуком, ВКонтакті. Так, у нас є була спільнота, де можна було... Так само, як і в Фейсбуці, поширювати інформацію про колектив. Це був лишній плацдарм для популяризації свого колективу. Ну, запрошуємо всіх в Фейсбук. Ну, будь ласка. Ну, тобто нічого страшного. Ну, переживемо. Так? В принципі, от для мене не тепло, не холодно. Я вам більше скажу, ми якось раніше жили без і ВКонтакті, і без Фейсбука, людоньки, Боже. І а ще раніше ми взагалі без писали. Без якогось інтернету, без телефонів навіть без жили, телефонів якось спілкувалися, і було Укрпошта процвітала, так що. Ну, до речі, якщо казати, що немає взагалі інтернету, давайте поговоримо про радіо, так? Про квоти на радіо. Давайте. Ваше ставлення, чи це добре, чи не дуже, чи не відштовхує це слухача саме такий формат квот. Не знаю, було б добре, якби вони ще більш такими стали жорсткішими. Ну, їх не те, що їх стали, не видно. Їх немає будь-квот взагалі в Україні, як до державної музики на мові українській, вона має бути першою. Це а потім має квоти норма. Мають бути вже на іноземну. Ну, по суті, так. Тобто квоти, ну, що за квоти? Невже в Сполучених Штатах Америки, чи в Англії, чи в будь-де є квоти на їхню музику? У них є там квоти? Ну, дивіться, стосовно українські сучасні виконавці підросли вже до того рівня, якби їх слухали 24 години на добу? Тут
тут навіть доказувати щось не треба. Тут подивіться, скільки у нас фестивалів рокових відбувається, куди масово люди їздять. На різних фестивалях різні виконавці і українці. Це я тільки говорю про рок, панк, ну, та сфера, в якій ми працюємо. Поп у нас дуже сильний, потужний, мощний, але, на жаль, вони російськомовні. А якого патріархату поп? Запоребріковського. Справа в тому, що взагалі ви от сказали, і Віктор каже, що вже підросли. Так, ви знаєте, не підросли. Вони виросли і вже певна кількість навіть померла тих людей, які могли б себе чітко показати і показати свою творчість. А тепер на даний момент переспівують їхні хіти, які могли б бути популярними. Вони, в принципі, і були, але в такій якійсь окремій рубриці вони були популярні. Це дуже шкода. Шкода, що... Є такі люди, які просто були і не дочекались того. Не сумую, все буде добре. Ну добре, давайте про щось приємне. Ну, за вікном травень, але якийсь такий прохолодний. Але це у вас. Наближається літо. Ми на шортах. Ну, ми приїхали. Я бачу, що ви на шортах. Плани на літо, отже, в яких фестивалях плануєте приймати участь найближчим часом? Ну, фестивальне літо в Україні зазвичай досить спекотне. Цього року ми заявлені на фестивалях. Перший, що буде після Козакфесту, це Небухай. Потім у нас Тарасова гора, потім у нас Бандерштат. Ще декілька фестивалів, які не відкривають завісу, тому ми не можемо про це розповідати. Планується поїздки чи то перельоти Сполучені Штати Америки, Канада. І є нас там. До Австралії, можливо, доберемося. Ну, хотілося б. Ну, добре, а якщо говорити про творчість, про прем'єри, тобто, чим здивуєте у 2017-му, власне, свого слухача? Ой, ми навіть не знаємо, чесно кажучи. Давайте, може, в 2018-му. В нас таке відчуття, що ми самі себе дивуємо. Так, у нас прем'єри не заплановані, у нас коли так раз і є. Ідея є, робимо, і це може і пісня народитись буквально за 4 дні, і за 2 дні знятися кліп, а можемо працювати і місяць, так що це... Спочатку, в першу чергу, ми дивуємо себе, а потім уже глядача, так що перепрошуємо, чекайте. Чекайте музи, яка нас на нас найде, і ми так хоп, і зразу її показали. Ну добре, будемо чекати, і маєте можливість запросити усіх охочих саме на ці два фестивалі, які будуть проходити у нашому регіоні, за вашою участю, будь ласка. Поїсти, будь ласка, разом з нами і на Козакфест. Шановні дніпровці, так чи дніпряни? І так гарно. Дніпрівчата, і хлопчата, і дівчата, і всі інші. Ми в вашому місті поки що тільки 2 дні, тому ми вас чекаємо на завтрашніх 2 фестивалях. Це буде фестиваль пісні «Народження в АТО» і славнозвісний ваш місцевий фестиваль «Козакфест». Дякую, що знайшли змогу, завітали до нашої студії, приїхали до нашого регіону. Сподіваюсь, вас бачити частіше. Журавлю передавайте вітання. Можемо наперед сказати, що День Незалежності ми будемо святкувати разом з вами. Ю-ху! Ну і добре. Дякую. Ну а глядачам 9-го каналу нагадаю, що у нас у гостях були музиканти гурту «Атвінта» Віктор Пилипчук, Володимир Загиней та Сергій Мирончук.